соціальний хаб відкривається в нашому місті. Про усі подробиці дізнаємося прямо зараз від гостей, які вже є в нашій студії. Це митрополит Донецький і Маріупольський Сергій, керівник гуманітарного хабу. Доброго ранку, ми з Маріуполя. І Наталія Гейман, керівниця соціального центру «Еліос Дніпро». Дуже раді вас бачити, раді, що ви прийшли сьогодні до нас. І дуже добре, що ми зможемо поговорити саме на цю тему. Це відкриття соціального хабу. Зараз є багато чого в нашому місті. Відкрилось вже безліч благодійних фондів і різних організацій, які можуть опікуватися людьми, які того потребують. А от відкриття соціального хабу – це, мабуть, і тим більше саме з такою назвою. Я думаю, що це вперше, так? Це в нашому місті ще такого не було. Ми можемо про це розповісти більш детальніше. Отож, будь ласка, розкажіть, яка мета цього хабу і з чим пов'язане його відкриття? Сердечно вітаю всіх. Ну, насамперед, я хочу сказати, що в березні місяці ми разом з духовенством і з капеланами переїхали з Маріуполя. Ви знаєте, що Маріуполь зараз тимчасово окупован російськими військами, але церква живе, і церква завжди допомагала і допомагає людям. Даремно, якщо хтось рахує, що від церкви залежить виключно обрядові діяльності. Церква – це милосердя, церква – це робота з інклюзивними людьми, допомога соціально незабезпеченим верствам населення. І ми разом з духовенством вирішили надавати допомогу спочатку виключно маріупольцям, тим, які постраждали внаслідок російської агресії. А потім, тоді, коли побачили інші люди, які приїхали з Київщини, з Луганщини, з Донеччини, з інших міст і сел тимчасово окупованих, ну, ми вирішили допомагати всім, бо ми не ділимо українців. І наша робота почалася в березні місяці. Зараз, відкриваючи ще один соціальний проєкт, ми намагаємось допомагати також і юридичної консультації. У нас є штатний юрист, у нас є штатний психолог, аналітик, у нас є медичні працівники. Тобто людина, яка приходить до нашого духовного центру, буде отримувати і допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, медикаментів. Багато людей, які втратили внаслідок війни близьких, рідних, майже 70% втратили житло, і людям треба пояснити, як надалі жити з цими думками, які повинні бути перспективи. І тому і священник буде допомагати словом, ділом, ну і, безперечно, і працівники соціальної сфери, які разом з нами вже працюють в цьому центрі. Ну і духовна складова, так, і матеріальна. Тобто все поєднано буде. Безперечно. Тому що людина приходить, вона, можливо, взагалі розгублена і не знає, з чого починати. І тим більше, якщо це люди, які приїхали з інших міст, з сіл. Це інший менталітет, це велике місто, це взагалі інше життя, до якого треба пристосуватися. І тут, окрім такої допомоги, як і духовна, ще треба і знайти можливість розібратися в тій ситуації, в якій ви опинилися, і що робити далі? От, Наталочка, я хотіла запитати, справді люди приходять і вже, мабуть, розуміють, що тут їм допоможуть, так? Вже такі є запити на сьогодні? Вже люди розуміють, що саме ви їм будете надавати? Звісно, от я продовжу те, що сказав Владика. Хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя» з березня надає допомогу, і ця допомога, вона і надавалася, і там консультаційні якісь послуги, але перш за все люди приходять за продуктами харчування і товарами першої необхідності. Це медикаменти, там гігієна і так далі. Але як і кожна людина, яка щось втрачає, а щось це в даному випадку житло, роботу, своїх рідних. Та зараз люди майже все втратили. Втратили, втрачають багато людей. Вони приходять в хаб, в цей соціальний гуманітарний хаб і розуміють, що тут є священники. Їм хочеться висловитися, їм хочеться поділитися своїм болем і знайти відповіді на свої запитання. Правильно, куди рухатися далі і як з цим всім жити. І вже приходячи до нас, вони знають, що тут вони отримають і хліб насущний, і їжу, і якусь допомогу соціальну, психологічну і юридичну. Тому люди знають, що вони вже йдуть і отримують повний комплекс, ну,
я не можу сказати послуги, але повний комплекс цих послуг для їхнього подальшого життя. Але жити вони не знають, де вони ще будуть, так? Тобто ви в такому питанні, щоб десь можливо знайти житло. Це, мабуть, така дуже серйозна проблема, так? Треба мати меценатів і неабияких, аби далі розуміти, куди людям дітися, де знімати квартиру, чи взагалі де тут розміститися. Це, мабуть, теж така одна з таких вагомих проблем, з якою люди зіштовхуються. Бо дуже багато у нас понівечено будівель, і справді люди, навіть якщо в них щось ще там залишилося, то вони ж приїжджають сюди, вони без нічого, вони залишаються так. Так, ви 100% праві, тому що люди, які навіть зараз приїжджають з Бахмутського напрямку, з Краматорська, там, де постійно обстрілюються наші українські території, люди приїжджають деякі без одягу, що саме характерно, інколи забувають взяти свою документацію, але беруть з собою домашню тваринку, або кішку, або собачку, або попугайчика. Люди дуже так, добрі, і, так. Ми надаємо також допомогу і тваринам. І якщо житло дуже дороге, то ми на себе можемо взяти обов'язок допомогти цим людям тим, чим можемо. Це перше – їжа, як пані Наталя сказала. Продукти харчування також дуже дорогі зараз. Це медикаменти, це теплий одяг, це тепле взуття, це добре слово. І ви знаєте, це велика частина від нашого соціального проєкту, яка допомагає всім вимушеним переселенцям. Тому що дуже важливо і словом, і ділом допомагати, так як навчає Православна Церква України. Пригощайтеся чаєм, будь ласка. Я хотіла запитати саме тих меценатів, чи тих людей, які можуть допомагати і у яких є можливості. От як ви з ними співпрацюєте? Може, звертаєтесь самі? Може, вони приходять з пропозиціями? Чи є за кордоном люди? Можливо, там не так складно зараз допомагати, як у нас тут в Україні? Напевно, відповім я. Я хочу сказати, що у Православної Церкви України такий позитивний бекграунд, да, коли вже самі приходять люди і пропонують допомогу, і бажають співпрацювати. Насправді, коли відкривався хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя», він відкривався на ентузіазмі, він відкривався на особистих якихось контактах, знайомствах з давніми партнерами і Православної Церкви України, і ЕЛОС України, і Синодального управління соціального служіння. Зараз от соціальний центр, який відкривається, він відкривається завдяки американській міжнародній гуманітарній місії IOCC. Це єпископи православні Сполучених Штатів Америки, які допомагають по всьому світу людям, які опинилися там в тій чи іншій, да, там біді, там чи то стихійне лихо, чи то військові дії. І от, власне кажучи, зараз вони будуть допомагати нашому соціальному центру. А крім IOCC, це допомога і священнослужителів з усього світу, це і Корейська Православна Церква, і міжнародні різні фонди. Ну, тому багато людей, які вже самі приходять і просто пропонують свою допомогу, саме тому, що існує довіра до ПЦУ, до Православної Церкви України. Але ж треба, щоб був такий організатор, який зміг би все розмежувати. Тобто правильно поставити пріоритети, зрозуміти, що треба кому надавати, і взагалі розібратися з цим усім. Так, от як ви, будь ласка, пане Владико, скажіть, як сталося так, що ви все зараз можете робити поступово, і що у вас виходить це робити? Дякую. Насамперед, я хотів би подякувати всім дніпрянам, які прийняли нас. Тоді, коли я приїхав в Дніпро, мене зустрів владика Сіміон, керуючий Дніпровської єпархії. Він дав унікальну можливість, щоб наші священники змогли служити православної літургії в його храмах. Тобто ми сюди приїхали тимчасово. Ми обов'язково будемо повертатися в український Донецьк, в український Маріуполь і так далі. Але треба було десь жити, чимось займатися, і саме хто надав допомогу перше, це владика Сіміон. Я безмежно вдячний нашому предстоятелю Православної Церкви України, блаженнішому Епіфанію, який є основним і головним міцнатом всіх наших благодійних проєктів, що стосується людей похилого віку, людей вимушених переселенців,
людей з притулків, дітей з притулків сімейного типу, тобто він постійно допомагає. Нещодавно ми отримали велику фінансову допомогу від його всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія, який постійно возносить свої сердечні молитви до Господа Бога за Україну і українців, за багатостраждальний наш народ. І також він допомагає не тільки молитвою, не тільки добрим словом, але і добрими справами і фінансами. А також, як пані Наталя сказала, що дуже багато меценатів, заможних українців, які мешкають в різних частинах світу, вони прониклись нашої ідеї і вони бачать нашу справу. Тому що кожного дня наш хаб допомагає, от уявіть собі, 2,5-3 тисячі людей. Це не враховуючи військовослужбовців, бо дуже багато ми допомагаємо пораненим. Дуже багато ми допомагаємо родинам, у яких батько або чоловік, або брат воюють. Угу. Ну і також до нас приїжджають з самої передової наші славні українські воїни. І починаючи від берців, закінчуючи бронежилетами 4+, класифікація, ну і, безперечно, смаколики, кава, так. Вони постійно приїжджають. І це дуже чудово, що вони відчувають, що церква, а церква – це український народ, допомагає і молиться за своїх українських військових. Наталочка, я хотіла знати ще запитати. От справді є люди, яким видно, що їм треба допомагати, так? А є люди, які і не будуть звертатися. Тобто, от їм важко, так, вони нужденні, але вони там самі собі щось намагаються зробити, якось вирішити питання, якось так. Як ви відбираєте, кому допомагати, і чи приходять, бо є люди, які користуються допомогою. Знаєте, теж таке є. Тобто тут треба вже подивитися, кому ж справді і що треба. Ну, насправді, Владика вже сказав, що ми не ділимо людей. Але ж, знаєте, це можуть приходити ті, кому, може, не так і треба, як іншим, які не прийшли. Так. Але все одно, якщо вони прийшли, то вони все одно отримують допомогу. І всі кожен, хто приходить в хаб, отримує цю допомогу, незалежно від того, треба чи не треба. Якщо вже прийшли, значить, ви наш клієнт, як то кажуть. Так, зрозуміло. Це дуже добре, що таке ставлення до людей, справді, що ви їх не ділите. Бо в Дніпрі також є багато людей, які потребують допомоги. І, можливо, вони не переселенці, можливо, вони тут все життя жили, але жили не дуже добре. І також можуть вони прийти, так? Я розумію, що це ви не ділите. І тут якраз ваша заслуга в тому, що людина, яка відчуває, що вона може прийти попросити, чи просто прийти, так? Вона вже отримає і моральне, і духовне зцілення, і вона зможе побачити, що там є дуже добрі люди, і вони зможуть щось їй дати. Ось так виходить, так? Виходить так. З приводу хабу, от як він вже працює активно, от ви сказали, що там 2000 людей вже приходять, так, це хаб працює. А от соціальний ваш проєкт, який вже зараз почав долучатися до хабу, так, тобто ви розширилися, можна сказати так, от як він працює і ще які додаткові у нього з'явилися потреби, так, чим ви ще додатково займаєтеся? Насправді, юрист у нас працював і до цього, у нас є юридична консультація, як вже говорив Владика, що люди втрачають будинки, і їм треба якось подавати документи. Там хтось подавав на аліменти, але чоловік втік в Російську Федерацію. От буквально вчора я чула цю історію. Прийшла жінка з дитиною, і от чоловік втік. Як їй отримати аліменти? Це все розповідає юрист. Крім того, працює психолог, який... Тобто ми ж нікого не змушуємо, щоб... Ну, так, зараз мене правильно зрозуміли. От ідіть там психолог, ми просто говоримо про те, що тут ви можете отримати продукти, гігієну, медичний якийсь огляд, там, ну, первинний, да, тому що це, ну, сидить медсестра, яка може там дати там пігулку від голови, там, ну, від головного болю, там, від тиску, поміряти тиск. Ми просто пропонуємо, що якщо вам потрібно, ви можете скористатися оцими всіми функціями нашого соціального центру. Угу. Тобто це таке велике місце, це і ми назвемо це, да, умовно кажучи, великий хаб, де ви можете отримати максимум
там, ну, так, із того, що, що, з того, що взагалі, в нас є, да. Так, що, що є зараз, і ми бачимо, що люди з усього світу долучаються і хочуть допомогти. І це взагалі така величезна справа, тому що є справді меценати окремі, хто просто може долучитися, а тут якраз ми бачимо, що об'єдналися. І це взагалі говорить про те, що ви і на вірному шляху, так, і з самого початку, і далі будете йти. Ось які ви висновки вже зробили на сьогодні? Це вже останнє буде питання. Як ви думаєте, до чого далі треба намагатися йти вперед? Будь ласка, Володико. Я думаю, що ми вже багато чого досягли, тому що ми зберегли життя десяткам тисяч українців. Я мрію, що ми будемо повертатися в наші рідні домівки, наші рідні селища, міста. І дуже важливо, щоб люди поїхали, маючи здоров'я, маючи їжу. От, наприклад, я поставив перед собою такий обов'язок, що ті люди, ті волонтери, 30 людей, які працюють зі мною, вони також, у них згоріли дома, квартири, у них взагалі нічого немає. Я хочу їх забезпечити всім, щоб вони повертались із пральними машинками, із мікрохвильовими пічками, із гарним одягом. Те ж саме ми намагаємось зробити для інших людей. Я знаю, мої друзі, знайомі, навіть ті наші парафіяни, які приходили постійно на наші українські храми в Маріуполі, Волновасі, вони кажуть: «Владика, якщо б не центр ваш, хаб, ми не знали, за що купляти їжу і так далі». Тобто ми працюємо надалі. Ми намагаємось зробити комфортним життя тим людям, які до нас звертаються. І ми обов'язково повернемось в наші українські і міста, і селища, і я впевнений, що це буде дуже-дуже скоро. Обов'язково. Так, ми всі над цим працюємо, так, кожного дня. І, звичайно ж, хочемо, щоб так і було. Наталочка, наостанок, побажання для українців, і будемо вже завершувати. Насправді, я хочу сказати всім українцям, всім тим, хто волонтерить, всім тим, хто воює, всім тим, хто сьогодні приходить за допомогою і дає допомогу, щоб ми були впевнені, що перемога за нами, що ми правильно все робимо, і що дива такі трапляються, що завжди темрява відступає, завжди зло закінчується і перемагає добро. Головне, щоб ми все робили з чистим серцем, світлими думками і з впевненістю, що з нами Бог, з нами Україна і з нами Збройні Сили України. Дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Я ще хочу додати, що ось ці труднощі нас зробили сильнішими. І ми зрозуміли, що ми справді українці, така нація, ну, на яку треба дивитися і взагалі радіти, що ми є і ми живемо на цій землі. І справді будемо намагатися повертатися в ті домівки, так, в свої рідні, і жити там, так, і насолоджуватися життям. Але до цього ще треба дійти, треба мати силу зараз і натхнення, щоб перемогти і взагалі, щоб все було добре на нашій чудовій українській землі. Я вам дуже дякую. А ми зустрінемося з вами вже у понеділок. Ми виходимо з 13:30 до 14:30. Дивіться нас і дивіться нас ще, будь ласка, на Ютубі. Дякуємо, що були з нами. До побачення. We'll